В день падіння російського літака біля Білгорода я переглядав величезну кількість інформаційних ресурсів західних. І «Нью-Йорк Таймс», і «Вашингтон Пост», і CNN, і «Фокс Ньюс». Всюди це було на перших сторінках. Я зробив це в наступні декілька днів, і фактично українська тема зникла. Що ж запам'ятали читачі і споживачі інформації з європейських країн, Сполучених Штатів Америки, про те, що сталося в небі над Білгородом? Очевидно, запам'ятали лише російську провокативну і брехливу версію подій. Українська сторона мовчала. Пояснити це мовчання можна досить просто. Коли ми не знаємо, що насправді відбувається, ми не хочемо обманювати людей. Але разом з тим, коли ми мовчимо, то ми даємо змогу російській пропаганді поширюватися максимально широко. Яка мета цієї пропаганди? Перш за все, посіяти зневіру в нас, в українців, всередині нас. Друга ціль – це, звичайно, зробити все для того, щоб поставки такої необхідної високоточної зброї від західних країн до України припинилися. Мовляв, українці не вміють користуватися високоточною зброєю, яку надають наші західні партнери. Можна сказати, що російська спецоперація досягла своєї мети через мовчання України. Це зовсім не значить, що Україна повинна була говорити неправду. Але сказати про те, що ми розбираємося, досліджуємо цю проблему, власне, так і сталося. І офіційні чинники України розказали свої версії і що насправді відбувалося з тим літаком. Всі ці дослідження тривають і зараз. Але той, хто сказав перший, був надзвичайно важливо почутим. Якщо ви відкриєте ці всі медіа на наступні дні, то жодних згадок про те, що потім говорили офіційні чиновники, ви в західних медіа не побачите. Таким чином і західні суспільства, і західні політики почули, до них була донесена абсолютно брехлива інформація. Власне, така мета і була ініціаторів цієї брехливої інформації. Коли ми говоримо про інформацію, то завжди повинні розуміти, що насправді стоїть за тією чи іншою тезою. Це стосується як наших ворогів, країни-агресора, так і наших політиків. Коли президент України Володимир Зеленський, виступаючи з привітанням на День Злуки, говорить про те, що він подає законопроєкт, яким допомагає українцям, які мають національне українське походження, отримати українське громадянство. Коли Володимир Зеленський говорить про те, що він видає указ, відповідно до якого намагається захистити права українців в Кубані і інших українців, які живуть на етнічних українських територіях, то, очевидно, говорить він не все, а те, що хоче, щоб ви почули саме в цей святковий день. Я відкрив цей указ. Справді, в указі мова йде про необхідність збереження культури на території сучасної Російської Федерації, де проживали і проживають етнічні українці. В мене відразу виникло питання, а як бути з українцями Берестейщини, які живуть в Білорусі? А як бути з українцями, які завжди жили на території сучасної Польщі? Або Румунії, де значна частина гуцульського населення проживає? Про них ми не згадуємо. Ми говоримо лише про тих, хто живе на території країни-агресора. Звичайно, країну-агресора це дратує. І для того, щоб дати їм чергові інформаційні приводи, можна було в такий спосіб і пожартувати над ними. Але над людьми, навіть над ворогами, потрібно не жартувати. Потрібно пам'ятати про наших людей, які залишилися поза межами своєї батьківщини. Я думав, може про це буде йтися в законі про громадянство. В змінах до закону про громадянство, який запропонував президент Зеленський, запропонував, між іншим, вже втретє. Перший раз він подав зміни до закону про громадянство в 2019 році, потім в 2021. Жодного разу парламент за ці зміни не проголосував. Чому? Тому що ці зміни суперечать українській Конституції, і Конституційний суд і далі продовжує розглядати це питання. Президент, який подав за свій законопроєкт про множинне громадянство втретє, насправді подав документи, які на 70% повторюють те, що він говорив раніше. Але є і новели. Що пропонує президент? Президент пропонує надавати громадянство України громадянам країн Європейського Союзу, а також Сполучених Штатів Америки, Канади, Швейцарії і Японії. Чому саме цих країн? В указі про це нічого не написано. Отже, якщо ви громадянин Європейського Союзу, не маєте жодного відношення до України, тут не жили ваші родичі, ви не маєте жодного відношення взагалі до цієї землі, ви не знаєте української мови, української конституції, українських законів і історії, вам достатньо підняти руку і сказати «хочу бути громадянином України». І все. За спрощеною системою, як пропонує Володимир Зеленський, ви можете і маєте право отримати це громадянство. В чому тут небезпека? Їх дуже багато. По-перше, очевидно, закон цей суперечить українській конституції, яка говорить про те, що ми маємо єдине громадянство. Автори президентського проєкту закону, який для президента це готували, стверджують, що єдине громадянство мається на увазі те, що це громадянство лише України, а не окремо Львівської чи Одеської області. Що і так очевидно. Але цей термін «єдиний»
зустрічається в нашій Конституції декілька разів. Один раз він зустрічається, наприклад, коли ми говоримо, що Верховна Рада є єдиним законодавчим органом. Якщо йти за логікою президента і говорити про множинне громадянство, то можемо говорити і про множинні законодавчі органи. Це значить, що відповідно до нашої Конституції в такому разі ми можемо мати 3 Верховних Ради, 3 президента, 3 уряди, 3 будь-яких державних органи. Або 4, або 5, або 10. Множинне і єдине – це ж не одне і те саме. Таким чином, сама законодавча логіка законопроєкту президента є хибною і суперечить Конституції. Але вона становить загрозу і для національної безпеки. Наприклад, кількість громадян, які можуть дістати українське громадянство, які зараз є громадянами інших країн, може перевищувати кількість нас. Українців, які народилися тут, які мають тут громадянство від народження. Очевидно, країна-агресор в такий спосіб може організувати вибори, залучивши цих новообраних громадян до виборів керованого Російською Федерацією країною-агресором президента чи парламенту. Небезпек дуже багато. Тому сподіватися, що цей проєкт закону буде прийнято, думаю, не варто. Хоча дехто і каже, що він дуже потрібен українській владі, бо, мовляв, новопризначені громадяни, колишні хорвати, словаки і угорці, тепер зможуть купувати землю, оскільки для іноземців купувати землю заборонено, а ці люди з подвійним чи множинним громадянством зможуть це робити. Не дуже в це вірю. Думаю, що, скоріше, це черговий піар-крок на День Злука, який порадили зробити Володимиру Зеленському, не подумавши над його наслідками. Давайте і далі думати над наслідками кожного з наших кроків. І робити все, щоб ми ніколи більше не програвали інформаційні війни назовні і завжди говорили з нашими громадянами правдивими тезами всередині нашої країни. Підписуйтеся на цей канал, дивіться нас і до зустрічі.